Це Дорожич Денис, сапер-оператор. Це ще ромний. Ми працюємо машиною розмінування МВ-10 на сільськогосподарських полях і по лініях електропередач. На даний момент ми працюємо на полі сільхозпідприємства, де територія поля забруднена протипіхотними мінами, протитанковими мінами ТМ-62 і протипіхотними мінами ОЗМ-72. На Миколаївщині ми працюємо другий тиждень. На цьому полі ми знешкодили міни ОЗМ-72.